На жаль, будь-яка особа може стикнутися з такою річчю, як протитанковий гранатомет. У випадку, якщо це місце проходу бойових дій, це може бути нерозірваним боєприпасом. Адже у випадку, якщо його спробують використати по техніці супротивника, і вона не спрацює, боєць зробить так. Обережно покладе гранатомет на землю і розірве з ним дистанцію. У випадку, якщо ви знаходите трубу від гранатомета, це не обов'язково відстріляний і безпечний предмет. У ньому може бути боєприпас, який може здетонувати або вилетіти у будь-який момент. Деякі кажуть, що такі міни цілком безпечні для людей, адже неможливо власною вагою натиснути з такою силою, що вона детонувала. Але протитанкові міни мають іншу небезпеку. Такі предмети не розміновуються самостійно, адже під будь-яким з них може бути додаткова вибухівка, яка зініціює міну під час її перенесення. Якщо ви доторкнулися до будь-якого предмета і він на це відреагував голосним звуком, обов'язково одразу відстрибуємо подалі від нього, падаємо на землю і закриваємо руками артерії на шиї. У випадку, якщо ви знаходитесь в місцях, де є вірогідність напоротися на розтяжку, слід пам'ятати, що вона може бути де завгодно. Саме приблизно на такій висоті дуже часто окупант ставить розтяжки в приміщеннях, особливо, де не найкраще освітлення.